Відзнаками Ради національної безпеки і оборони України вшановані сумські добробати. Добровольчим формуванням територіальної громади їх назвуть пізніше, а у перші дні війни вони були просто людьми у цивільному, але справжніми чоловіками і патріотами. Я думаю, ми завжди будемо знати і пам'ятати, що таке подвиг, що таке героїзм, що таке прийняти рішення взяти до рук зброю і боронити своє місто, свою державу, свою країну, головне – своїх людей. Коли приймалося рішення, ви ще не були в військовій формі, я багатьох з вас бачив, що в цивільній формі, але зі зброєю в руках. Це були перші дні. І до сьогодні вони – опора і надія для мешканців майже прикордонного обласного центру. Мій підрозділ за час з 24 числа займалися тим, що коригували, знаходили російську техніку, коригували вогонь по неї, строїли блокпости з початку війни. Потім займалися стягуванням військової техніки Російської Федерації до міста Суми. Покинуту техніку віджату росіян. Ця нагорода означає, ще раз підтверджує те, що з 24 лютого, як почалася війна, вона підтверджує те, що наші всі хлопці, добробати в свій час згуртувалися, відбили від нашого міста Суми загарбників. Ця нагорода є як стимул для подальшого життя і буде радувати на все життя тим, що непосередньо я приймав дану участь і приймали хлопці. Це дуже велика і значима для мене нагорода. Міський голова вручає нагороди бійцям ДФТГ і дякує від мешканців всієї громади. Дякую вам від себе особисто, від цієї нашої громади за те, що на зараз ситуація контрольована, я кожен день отримую сводку від ОТУ Суми, вона стабільно контрольована, контролюється повністю і ми впевнені, що ми не дамо ніякого, ні другого, ні третього, ніякого більш шансу ворогу в просуванні по нашій території. У день Благовіщення нагороди знайшли своїх героїв заради перемоги, найбажанішої благої вісті для всіх українців.